Звісно, мода не стоїть на місці і завжди диктує свої умови. Тому подолянки намагаються встигати за модними штучками. Хоча доведено, скільки за модою не женися, не наздоженеш. Невгамовним спеціалісти радять універсальний варіант – зробити ставку на власний стиль. Те, що вам личить, буде модно й однозначно красиво. Тим подолянкам, які хочуть поміняти власний імідж, пропонують обрати класику чи романтичний стиль. Зберігається мода на довге волосся та плетіння кіз. Популярності набирають і дещо осучаснені ретро-зачіски. Поки що сонце не надто гріє, тому відмовитись від головних уборів готові не всі. Але це питання часу. І незалежно від погоди, будьте красиві та прекрасні.